традиційний віночок український, то має бути 7 ленточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тут навіть більше. Хочу сказати, що наші мами, бабусі, прабабусі, ну, прикрашали все, шили одяг святковий і на кожен день самі, ручками. І голови теж прикрашали і хустками вишитими, і віночками. На віночки плели всякі квіти. Волошку, соняшник, мак, ромашку. І різноманітні. Зараз вже вони пішли стилізовані. У нас віночки такі вже, ось бачите, такі от невеличкі, які можна просто носити в школу, просто носити в інститут, просто одіти. Це вже як просто стилізовано, як прикраса для волосся. Не просто як віночок на якісь свята одягати. Це от так от вже більш в нашому стилі. Такі всякі віночечки маленькі, ось для діток такі, ось, розовенькі. От, є, зараз я вам покажу, навіть у нас є начільник. А це що таке? Начільник, це таке від словосполучення на чоло. Це одягається така ленточка, я покажу на собі, вона маленька. На чоло отак одягається. Така симпотна. По-перше, що як дівчинка працює, піт не заливає очі. По-друге, що це гарно і теж є оберегом. Для дівчаток дуже гарно підбирати в одному стилі сорочечку, віночок. Прикольно. А для мене ось. Це теж я тільки-тільки почув, що має бути 7 ленточок. Я думав, що то так, цвіт радуги. Ну, так. Ні. Ну, совкове мислення. Ну, колір веселки, звісно, це гарно. Взагалі це має бути 7 стрічок. І причому кольори такі, як в нас є кольори в житті. Червоний – це сила, зелений – це колір життя, синій – це колір розуму, жовтий – це колір багатства. Ну, основні такі кольори. Ну, а розовий – тоже хай ваші, хто подивиться, подумають, для чого розовий колір? Мені дуже сподобалось жовтий і блакитний. От жовтий – багатство, це кольори нашого прапору. Жовтий, блакитний – кольори нашого прапору. Має... Я скажу, що я дуже сильно, от дивіться, в нас є пісня «Жовто-блакитні стяги». Я дуже ще сильно впевнена в тому, що жовтий колір – це колір зараз скажу, сонця, а голубий колір – це колір води. І в нас має бути жовто-блакитний прапор. Тому що в геральдиці завжди йде спочатку світлий зверху колір, а потім уже темний. Це за основами геральдики. В нас чогось змінили на синьо-жовтий. Тобто, дивіться, Україна завжди була духовна країна. Сонце, Бог і вода. А що зробили? Водою заливають зараз благополуччя. Сині в нас це що значить? У нас сині небо, просто примітивне. Небо і колоски. Тобто те, що ми будемо їсти. На самом ділі сонце. Ми завжди наші рідновіри поклонялися сонцю. Від сонця все життя йде, правильно? І від води. А в Україні то є води. І прісної, і всякої. Дай Боже, щоб вона була ще чиста. Як подивитися на зараз на нашу екологію. Тим більше на наше Дніпро. Хотілося, щоб вже вона дійсно була водичка і сонечко. І прапор в нас був жовто-блакитний. Так, як на цій стрічці. Пані Ольга, ну дуже приємно тоді було так. З вами познайомитись. Слава Україні! Запрошуємо до нас в эту крамничку. Да, дякую за гарний такий екскурс. Тут пані Ольгу слухати, не переслухати, правда?